Вибори закінчилися. Як ви думаєте, чи закінчиться після цього війна? Війна скоро не закінчиться, тому що, ви подивіться, Маріуполь, вроді наші там є, правда ж наші, а голосували за партію агресивну по відношенню до України. Я надіюся, що вона закінчиться після, ну, після виборів, я не знаю, чи, але ми надіємося всі, що ця війна закінчиться чим швидше. Мені ця видатися надовго, ця війна. Хто воює? Чи народ, чи політик? Кому і цю війну треба? Умирають невинні люди, а толку ніякого. Дуже поганий стан в Україні. Війна не знаю, коли закінчиться, але або... Бажаю всім, щоб вже закінчилась та війна. Дуже би хотілося, щоб це все, цей маразм, я вибачаю за слово, щоб це все закінчилось чим поскорше, бо люди самі взагалі не розуміють, що це за війна, кому вона потрібна. Це все політика, це все зв'язано з цією, на жаль, непонятною сферою, як політика. Так що будемося надіяти, що дав би Бог, чим поскорше це все закінчилось. Ні, комусь це вигідно. Дуже би ми це надіяли, би це закінчило, бо там... Страшне діло. Гинуть неповинні люди, хлопчик, братик. Війну можна зараз закінчити лише таким чином, щоб вклонитися, розумієте, ворогові. А вклонятися не можна. Тому що раз поклонимося, два поклонимося, потім буде ще більше біда.